Завершують демонтаж зруйнованої частини будинку на проспекті Соборному 151, який торік, 6 жовтня, був пошкоджений внаслідок ворожого обстрілу. Ці роботи планують закінчити до 1 серпня, після чого реконструюватимуть підвальне приміщення. Розповів головний інженер комунального підприємства управління капітального будівництва Антон Попов. Перш за все, це зведення зруйнованої частини, тобто з підвального приміщення стіни, перекриття і до даху. Ми будемо відбудовувати. Паралельно із цим процесом також буде заміна всіх інженерних мереж. Це електрика, це водотеплопостачання, водовідведення. А також будуть роботи по фасаду, також стартувати паралельно з цим процесом. На будівництві працюють від 15 до 30 людей, в залежності від типів робіт, каже керівник управління капітального будівництва Олександр Андреєв. Є в нас ще такі складнощі, як пил. З цим ми боремося регулярно, пожежні допомагають нам, приїжджає пожежна машина, ми гасимо цей пил. Також, щоб не було такого великого запилення, а також не було руйнування цілих елементів будівлі, дійсно розбирається вся цеглина за цеглиною. І також в зв'язку з тим, що в даному будинку проживають люди, ми трохи ограничені по часу. Так як шумові роботи ми можемо робити з 8 години ранку до 9 години максимум. Демонтажні роботи триватимуть ще у трьох запорізьких будинках, пошкоджених внаслідок ворожих обстрілів. Зокрема, на Кияшка 22 демонтують несучі стіни, встановлюють дерев'яні конструкції покрівлі та готуються до відновлення кладки зовнішніх стін. На Сталеварів 16 демонтована вся пошкоджена будівля. Нині фахівці готуються до заливки фундаменту та відновлення покрівлі, розповідає головний інженер підрядної організації Анатолій Твердохліб. По Застахонській на сьогоднішній день у нас виконані всі демонтажні роботи в повному обсязі, виконана цементно-піщана стяжка. Паралельно стягуємо бетонні блоки, ми налічимо вузли з'єднання блоків. А також паралельно у нас виконуємо роботи по устройству газобетонних перегородок. Завтра в нас вже очікується поставка на майданчик металоконструкції покрівлі. І в суботу ми плануємо вже їх монтувати. Покрівля готова.